Депутати хочуть кардинально змінити правила для курців. Як саме, розповість Феруза Бегматова. Я влаштувалася в місцевий універмаг продавчиною в тютюновий відділ. Там щось порадити? От тільки сам товар, сигарети я сховала. Капець, немає. Нема? Та ви що, немає? Дійсно нема. Знаєте, коріння викликаємо потенцію, тому добре, що нема. Прибрали з очей подалі, аби втілити депутатські ідеї у життя. Бо в кількох антитютюнових законопроєктах, які лежать у Раді, сигарети на вітринах під забороною. А ще нардепи пропонують підвищити штрафи за куріння в громадських місцях до 340 гривень. Та й саме поняття громадських місць розширити. Це може стосуватися будь-яких споруд, де є 4 стіни і стеля. Вийшов сигаретку на власний балкон – плати. Та про все по порядку. Ми поки на своєму робочому місці почали із візуального ефекту. Дивно ці сигарети діли. Тютюновий квест почався, та чи вплине ця новація на курців? Загалом така вітринна заборона вже давно не новина. Сигарети успішно ховають під прилавками в 17 країнах світу. Ірландія – одна з них. І сюди переїхала наша співвітчизниця. Тютюн тут зберігають за товстими і непрозорими дверима. Дайте, будь ласка, пачку сигарет. Загалом в Ірландії працює ціла державна програма проти куріння. Це лише один з перевірених методів боротьби, щодо ефективності якого ірландці не мають сумнівів. Та українців до цього, вочевидь, ще треба привчати. Адже дається в знаки багатолітня радянська навичка діставати з-під поли. Скептично налаштований і дехто з наших експертів. Це не спрацює. Коли людина йде купувати цигарки, вона йде конкретно купувати цигарки. Для неї немає значення, покажете ви на прилавку, не покажете на прилавку. Та все ж, якщо затятого курця відсутність сигарет на вітрині не зупинить, то підлітка може. І цей метод саме на них і розрахований, аби не було спокуси перед очима. Це зараз юридично не є рекламою, але фактично 60-70% споживачів тютюну приймаються як рекламу сигарет. І ця прихована реклама усе ж діє. За даними Держстату, в Україні курить кожен 10-й підліток. Починають у середньому десь років у 12. Причому за законом продавати сигарети дітям до 18 років заборонено. От тільки продавці на це не зважають, бо карають за це рідко. До того ж, електронні сигарети відпускають дітям без обмежень. Депутати хочуть це змінити, а ще заборонити ароматизатори, аби куріння не здавалося таким солодким. А от дорослих курців у нас 7 мільйонів, тобто кожен п'ятий. Чоловіки димлять через одного, а от жінок небагато – 7%. Серед чоловіків за останні 7 років скорочення куріння відбулося на 20%. Та навіть із таким скороченням Україна – один зі світових лідерів по серцево-судинних захворювань. Щороку від хвороб, пов'язаних з курінням, помирають 85 тисяч українців. Однак така статистика не надто переконлива. Зупинити курців могли б наочні картинки. На них взагалі сплошні поворотки. Їх, кстати, навіть уваги не обращали. Не привертають увагу, бо люди до них звикли. Кабінет міністрів затвердив піктограми, так звані, тобто картинки на пачках сигарет, які попереджають про шкоду куріння. Але, на жаль, з того часу вони незмінні в нас, тобто вони однакові. А рекомендації експертів в тому, щоб ці картинки періодично мінялися. Та найбільш дієвий метод боротьби з курінням – це гроші і контроль. В Ірландії, наприклад, за сигарету в громадських місцях будь готовий викласти 3 тисячі євро. Наші покарання не витримують порівнянь. На сьогодні штраф в Україні максимум 170 гривень, тобто трохи більше 5 євро. Але його ніхто не виписує. Єдиний дієвий метод, який у нас працює, це заборона куріння в ресторанах і кафе. Тим часом ми вирішили зіграти на заощадливості українців і під час експерименту вивели важку артилерію подорожчання сигарет. 50 гривень. Того вам, що погано. І така реакція не лише незначне підвищення цін. Взагалі в Україні чи не найдешевші сигарети у всьому світі. Приблизно долар. Саме тому наша країна найбільший європейський тютюновий контрабандист. Ціна від 12 до 15 євро. Майже 500 гривень за пачку – це вже ціни на сигарети в Ірландії. Непоганий мотив, щоб кинути курити. У Франції ціна нижче – приблизно 8 євро за пачку, на наші гроші – 250 гривень. І результати прекрасні. Чим менше
відсоток курців, тим більше залишається курців з великою ступенню залежності, яким важко кидати. Лише за рік мільйон французів кинули курити. Отже, методи для боротьби з курінням є. Головне, аби було бажання їх впроваджувати. До слова, з нового року в Україні сигарети усе ж подорожчують. Відсотків на 20. Бо ж акцизи піднімають, аби скарбницю поповнити. А от справжня боротьба з курінням у нас поки що нагадує лише дим, який швидко розвіюється. Феруза Бегматова, Світлана Чернецька, Віталій Коваленко, Сергій Дубінін. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».